Не було би щастя, так нещастя допомогло. Пандемія стала вже золотим часом для тих, хто вміє заробляти. Гроші витягують з людей дуже і дуже легко. Так хто ж багатше на паніці та легковірності? Та які протиковідні препарати вам точно не потрібні? Анна Філь все знає. Золота корона. Хто заробляє на здоров'ї та паніці українців? Ну, ви маєте совість. Я розумію, що вам, ну, типа, клондайк, треба заробити. Коронавірусний ажіотаж. Большой спрос на пульсоксиметри, большой спрос на кислородний концентратор. Та коронавірусні тренди за межею фантастики. Мені там потикали отак по якісь там біологічним активним точкам. І сказали, що у мене ковіду в організмі немає. Як не натрапити на ковідних шахраїв та спекулянтів і не викинути гроші на вітер? Часи пандемії в аптеках покупців не менше. Якщо навесні українці скуповували маски, антисептики, нині інший ходовий товар – вітаміни й антибіотики. І для лікування, і для профілактики, і про запас. Питаємо в аптеках, що з антиковідного купують найбільше. Вітамін С та цинк. Попит на вітамін Д за останні кілька тижнів зріс удвічі, на вітамін С – у десятеро. Ажіотаж, кому треба, кому і не треба, купляє. Ціни, відповідно, реагують на попит. Вони і раніше були дорого, а зараз ще подорожчали. То краще пити своє природнє. Рано яблучко, пів морквинки. Антибіотики теж розкуповують умить. Цьогоріч продали втричі більше, ніж торік, бо почасти саме ними лікують коронавірус. І, на жаль, часто без жодних підстав. Причому виписують антибіотики і медики, і люди самі собі. Хоча ці препарати на вірус не діють. Така історія в Олени, моєї колеги з Кропивницького. Хворіла місяць тому. Це був жахливий біль в м'язах, в спині. Температура 37,6. Дуже сильно боліла голова. Звернулася до сімейного лікаря. Рецепт стандартний з одним нестандартним пунктом – антибіотик від перших же днів занедужання. Противовірусні я приймала. Також у мене підключилися і компреси на грудну клітину, коли вже от... Що ще? Антибіотики. Але я ж наголошую, це має бути за призначенням лікаря. Інфекціоністи ж в один голос застерігають, ні антибіотик, ні противірусні на коронавірус не впливають. І тим паче не діють профілактично. Вживати антибіотики для профілактики – це все одно, що для профілактики одягати каску, коли ви виходите з дому, тому що там раптом там якась цеглина на вас може впасти. Антибіотики виписують лише при ускладненнях, коли коронавірус провокує бактеріальну інфекцію. Ще один модний медичний тренд – комп'ютерна томографія. Люди світять легені за найменшого покашлювання. Теж про всяк випадок і задля спокою. Хоча задоволення це не дешеве, у середньому 1000 гривень. Та й небезпечне. Що більше рентгенів і томографій людина зробить за життя, то більше радіації матиме в організмі. Це небезпечно тим, що це може порушувати наші гени, да? І призводити до появи клітин, які можуть потенційно, наприклад, ставати онкологічними. Гостріша й дорожча проблема – кисень. Це вже не забаганка заради спокою чи ілюзорної профілактики. Кисневі концентратори – це вже необхідність для тих, хто коронавірус переносить важко. І їх часто потребують навіть ті, кого вже виписали з лікарні. Люди залишаються з проблемою сам на сам. Така історія у Василини зі Львова. Моя мама захворіла на COVID-19. Була госпіталізована та перенесла дуже важкий стан. Після місяця зайвим перебування в лікарні наш лікуючий лікар повідомила нам, що нам пора забирати маму додому і забезпечити її вдома кисневу терапію. Бо сатурація у Василининої мами була критична – лише 70%. Аби вона могла дихати, потрібен був кисневий концентратор. Апарат потрібного об'єму коштує не менше 40 тисяч гривень. Взяли в оренду 2 концентратори з подачею кисню 5 літрів на хвилину кожен. Спарували їх. Оренда цих концентраторів коштувала нам 2 тисячі на тиждень. Згодом допомогли волонтери. Наталя Липська і її благодійний фонд дають людям можливість дихати безкоштовно. Збирають гроші в інтернеті і купують апарати. І товар цей зараз ходовий. Тож і ціни на нього немалі. З об'єктивних причин. Раніше вони плили морем. Вони плили морем з Китаю, з Америки. Ось, то тепер їх доставляють літаками. Авіадоставка завжди дорожча, ніж морська.
Відповідно, вони здорожчали. Із суб'єктивних – на дорогих концентраторах намагаються нажитися шахраї та спекулянти. Маленький концентратор, про те, що він там може на одному літрі він дає 95% кисню, там на трьох літрах він дає трошки менше, і типу купуйте його, хороша ціна. Придбаєте його там 10-12 тисяч. Але це не є концентратор для людей, які хворі на коронавірус. Продавці про це не говорять. Такі маленькі концентратори у продажу є. А от ті, що потрібні для відновлення після ковіду, знайти нереально. У нас нет в наличии давно концентраторов на 8, на 10 литров. На поставки з-за кордону треба чекати місяцями. Їх масово не завозять, тому що всі бізнес-імпортери всегда считали и правильно делали, что это задача государства – обеспечить койку кислородом. А нині покупці – це здебільшого звичайні люди. Усе, що пов'язане з киснем, із полиць медичних магазинів зникає миттєво. А найпопулярніший прилад – пульсоксиметр. Тепер це must-have у кожній аптечці. Вот ви плотно засунули, ви його положили, ви його нажали, ви ждете. Скільки секунд ждать? 3 секунди. 3-5 секунд воно показує результат. На екрані з'являється значення сатурації – насиченість крові киснем. Якщо було б менше 92, треба було б бігти до лікаря. Критично небезпечну цифру покаже будь-який пульсоксиметр. І найдешевший, і найдорогий дасть вам показання пульса і сатурації. І це два важливі показання, ради яких ви його покупаєте. Тому не треба гнатися за найдорогим. А ціни на такі апарати – від 400 до кількох тисяч гривень. Різниця лише в наворотах. Блютуз, пам'ять, підсвітка. А от на що, напевне, не треба викидати гроші, то це на ковідну липу. Інтернет рясніє всілякими оголошеннями. Найбільше пропозицій про підробні ПЛР-тести для виїзду за кордон. Гарантований негативний результат надсилають поштою. 500 гривень. То есть мне не надо никаких ничего сдавать, да, никакой тест сдавать не надо. Юристи кажуть, підробка документів карається законом. Штраф від 1700 до 3,5 тисяч гривень. Утім, ловити таких аферистів складно. Питання, чи в цьому зацікавлені правоохоронні органи чи ні, це питання третє вже. А от чай чи оберіг проти коронавірусу за межі закону не виходять. І цього антиковідного добра теж повно в інтернеті, бо ж попит є. Будуть і ісландські мхи, якісь там екстракти китайських тарганів. І все, що завгодно ще буде. Головне – грошики платити. Та поплатитися за таке можна не лише гаманцем, а й здоров'ям. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер».